Велика спортивна подія. Тріумф краси і грації. Вперше в Україні. Чемпіонат світу з художньої гімнастики. 59 держав. Найсильніші гімнастки планети. Вправи на межі людських можливостей. І суворі судді визначать найкращих спортсменок. З 27 серпня по 1 вересня. Київський палац спорту. Чемпіонат світу з художньої гімнастики. Прийти, стань свідком великих перемог. Вболівай за Україну!